Ви дивитесь новини на каналі ЮА Харків, у студії Ірина Гнатюк. Добрий день. Суд у справі харківського міського голови та двох його охоронців перенесли. Геннадій Кернес сьогодні не приїхав до Полтавського апеляційного суду. Його адвокат Олександр Гунченко сказав, у зв'язку із незабезпеченням заходів безпеки. Він подав клопотання, просив організувати охорону обвинуваченим та їхнім захисникам. Суд це клопотання задовольнив. Згідно з ухвалою, охорону дорогою до Полтави забезпечуватимуть харківські правоохоронці, у самому суді – полтавські. На суді сьогодні заявив клопотання і прокурор. Він клопотав про застосування приводу до Геннадія Кернеса. Суд його відхилив. Наступне засідання призначили на 15 лютого. Справу відносно Кернеса і двох його охоронців у серпні минулого року закрив суддя Київського районного суду Полтави Андрій Антонов. В ухвалі зазначалося, представники прокуратури не з'являлися на слухання 7 засідань поспіль. Суд розцінив це як бездіяльність. Прокуратура та потерпілий Сергій Ряполов подали апеляції. Справу почали слухати заново. Геннадія Кернеса і двох його охоронців звинувачують у викраденні та побитті двох учасників харківського Євромайдану у січні 2014-го. Геннадій Кернес не прибув на жодне із засідань суду у Полтавському апеляційному суді. Спочатку засідання переносилися у зв'язку із розглядом клопотань захисту про зміну підсудності, потім Кернеса не було у зв'язку із хворобою. На попереднє засідання 18 січня Кернес не з'явився через відсутність офіційного повідомлення про виклик. Начальниці однієї із районних служб у справах дітей оголосили підозру у отриманні хабара. Їй мають вибрати запобіжний захід. Посадовицю затримали у четвер на роботі під час отримання 84 тисяч гривень, розповіла прес-секретар прокурора області Віта Дубовик. Фото із затриманням чиновниці, їх оприлюднила Служба безпеки. На кадрах гроші, які передавали посадовиці, за версією слідства, за ці гроші посадовиця мала підібрати здорове немовля та надати позитивний висновок щодо усиновлення. Справу розслідують за статтею отримання хабара службовою особою. Це до 10 років колонії із позбавленням права обіймати певні посади до 3 років. Чи буде на цей час, на час слідства посадовиця відсторонена від посади, речник мерії Юрій Сидоренко не уточнює. Каже, у міськраді чекають на результати слідства. Дах двоповерхівки у Нових Куродичах мають відновити за 2 тижні. Про це кореспондентам ЮА Харків розповів Олександр Цупило, заступник голови Харківської райдержадміністрації. За його словами, Харківська райдержадміністрація оформить мешканцям будинку матеріальну допомогу. Точну суму Цупило не називає. Після першого обвалу допомога склала більш ніж 200 тисяч гривень. За ці гроші проведуть ремонтні роботи. Нині дах будинку продовжують демонтувати. Так нині виглядає двоповерхівка. На місці працюють робітники, їм допомагають мешканці будинку. Вчора вранці тут обвалився дах з іншого боку. У людей пошкоджені балкони, супутникова антена. Біля під'їзду цеглини та дроти. В одній із квартир на другому поверсі мешкає Ніна Тищенко. Вона намагається власноруч прибрати цеглини з балкону. Холодно в хаті. Яка ситуація може бути? Газ відключили, коли підключать, хто знає, коли нам підключать. Сказали, поки не зробите кришу, а коли це буде діло, як 2 чоловіка робить чи 3. Вийшло, бачите, не в СББ ніде ми не существуємо. І туди ми не війшли, і тут нас бросили. Я все час сиділа на кухні, чую гуркіт, відскочила, бо було страшно. Не думала, що це буде так. Вийшла, побачила жахливу картину, зовсім все зруйновано. Нагадаємо, уперше частина даху двоповерхового будинку у селищі Новий Коротич обвалився у вівторок в день. Покрівля впала під вагою снігу, площа обвалу тоді склала 100 квадратних метрів. Будинок розрахований на 16 квартир, стіни та перекриття будинку під час обвалу встояли. У селищі Мала Данилівка, це у Дергачівському районі, обвалився дах будинку. Про це розповів Олександр Гололобов, голова Малоданилівської селищної ради. Обвал стався вночі 31 січня. За словами Гололобова, у будинку мешкали 4 родини, це 12 людей. Вони не травмовані, нині їх відселили до місцевого гуртожитку. Це світлини будинку, де обвалився дах. Будинок одноповерховий, він зведений на початку 19-го століття. Нині триває експертиза, щоб з'ясувати, які ремонтні роботи
роботи потрібні. Олександр Гололобов каже, вже зрозуміло, що треба буде звести новий дах, замінити балки стелі, а ще розібрати витяжки, що не використовуються, і зміцнити цегляну кладку, що примикає до даху. Цей будинок на балансі селищної ради. Від обслуговування комунальними службами селищної ради мешканці будинку відмовилися 3 роки тому, сказав Олександр Гололобов. Вчора депутати ради зібралися на позачергову сесію, щоб була можливість профінансувати із місцевого бюджету розробку проєкту ремонту та самих робіт. Про яку суму йдеться, голова селищної ради не сказав. На Купецькому мосту на 2 місяці обмежують рух транспорту, там проведуть капітальний ремонт, повідомляє департамент інфраструктури. Рух обмежують від сьогодні і до 1 квітня на ділянці від спуску Соборного до Лопанської набережної. На час робіт буде організовано двосторонній рух транспорту смугою зустрічного напрямку. 462 пакунки малюка привезли до Харкова, фура із бебі-боксами прибула із Києва сьогодні вранці. Ось так її розвантажували на Майдані Свободи. Сюди за пакунками приїжджали вантажівки із 12 пологових будинків регіону. Усього в області їх 24, з них 7 у Харкові. Інші пологові отримують бебі-бокси наступного тижня. Пакунки, що отримали сьогодні, їх вистачить області на 5 днів, говорить Людмила Гончарова. Вона керує відділом адресних соціальних виплат обласного департаменту соцзахисту населення. Потрібно нам майже 22 тисячі пакунків на рік. В цьому місяці, в січні, ми тричі отримали вантаж, але була певна затримка з початку року. Зараз все відбувається більш інтенсивно. Передбачається дещо змінити перелік товарів, які входять до складу пакунка, збільшити розміри. Поки що нічого не змінилося, лише самі пакунки стали запаковувати плівкою для того, щоб певні, скажімо так, погодні умови не впливали на те, що знаходиться всередині. Нагадаємо, пакунки малюка – це одноразова допомога батькам новонароджених. Програма діє з 1 вересня 2018 року. Її ухвалив уряд, щоб збільшити народжуваність в Україні. У кожній коробці 25 речей, які потрібні немовлятам. Зокрема, пелюшки, памперси, дитячий одяг, предмети гігієни та інше. Стежте за подіями на сторінці UA Харків у Фейсбук. Ну а наступний випуск новин в ефірі дивіться о 17 годині.